чим холодніша вода, тим їм краще. Міжнародний день моржа. Одеські прихильники здорового способу життя відкрили зимовий купальний сезон у Чорному морі. Одягнені в яскраві перуки та купальні костюми, одесити з задоволенням загартовувалися в 9-градусній воді. Про морські процедури напередодні зими в сюжеті Назара Бурхана. На вулиці плюс 4 та одеських моржів це не лякає. На пляжі зібралися кілька десятків людей у яскравих перуках із піднесеним настроєм. Відкривають купальний сезон. Ще на початку тижня тут вирував шторм, та одесити жартують. З погодою домовилися. Да, ми давно договорились, вже все це обговорили. Все це. Ну, в принципі, нас шторма теж не пугають. До клубу моржів приєдналися семеро новачків. До цього завчасно готувалися та загартовували організм. Пані Оксана вже третій рік щоранку купається в холодному морі, аби мати позитивний заряд енергії. За два роки я ще ні разу не боліла. Ні одного простудного захворювання ще ні разу не було. Все время прилив сил і боротьба з ленью. Так я ленюся, встаю утром, іду на море. Окрім міцного здоров'я, купання у крижаній воді сприяє і психологічному одужанню. Моржі кажуть, щойно зайдеш у воду, як стрес і депресія зникають. Мені було дуже тяжело на душі. От. І мені казалось, що якщо я запрыгну в море, то вода закипит в нем. Но после купания я ощутил, что у меня стрессовое состояние прошло, и депрессия тоже. Ну і після того я почав купатися регулярно. Перед пірнанням вимірюють температуру води. Для моржування стартовою вважається 8 градусів. Вона зараз 9 градусів тепла. Це ще не моржова температура. Це так, ми стоїмо на порозі. Аби не шокувати організм низькою температурою, варто заходити у воду поступово, щоб тіло звикло до холоду. Задумався о том, щоб почати жити здоровим образом житті. Немножко обливання, щоб вийшло привичку. Почав виходити вже года 3-4. Перед тим, як занурюватись у крижану воду, треба проконсультуватися з лікарем. Бо хоч моржування і додає здоров'я, та все ж має протипоказання. Це легочний, сердечний, почечний недостатність, будь-які воспалительні процеси. Ну, плохое самочувствие, ну и самое главное, конечно, без настроения никогда нельзя заниматься этим. Всем моржам земного шара наш привет с Одессы, мамы! Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV.